Тут на базі навчального центру Військово-морських сил України капітального ремонту потребували казарми, навчальні корпуси та їдальня. За роки існування Незалежної України, це тільки з 2014 року пішли проведення капітальних ремонтів. І військовослужбовці бачать зміни, тобто є ще будівлі, в яких, наприклад, проводиться сучасний новий ремонт, капітальний ремонт цих будівель, казарм. Звісно, воно також відражається і на побуті військовослужбовців, а також підготовки. Ремонтники підрядної організації, яка надає будівельні послуги військовій частині, інтенсивно облаштовують нову їдальню. Силами понад 30 чоловіків уже виконано великі об'єми робіт із заміни усіх важливих технічних систем. Заміна всіх систем отоплення, каналізації, води. Повністю всю каналізацію поміняли, жироловітельну систему зробили. Заміна всіх полов в цехах, устройство гідроізоляції, потолки. Планируємо зробити ще утеплення фасаду, ну і благоустройство по території. Це відмостку, десь цокольні частини. Зробили вентиляційну систему, десь її переділювали, будемо говорити. Ну, згідно проєкту, все у нас вийде. За словами представників будівельної компанії, оновлену їдальню планують здати в експлуатацію уже до кінця літа. Зараз в основному займаємося вже відділочними моментами. Завели всі кабеля під обладнання, частично десь є світ, під обладнання вже все виведені кабеля. Ми готові до установки, чекаємо з дня на день буквально прийом обладнання і будемо встановлювати, запускати. Плануємо до кінця літа закінчити, здати столову і спустити в експлуатацію. Наші плани такі. Ми стараємося. Получиться швидше, ми стараємося, щоб це все швидше закінчилося. За доволі короткий час зазнали кардинальних змін і казарми, що суттєво покращило умови проживання військовослужбовців контрактної служби. Наша казарма розрахована під курсантів контрактної служби. У нас є окремі кубрики для жінок та спільне приміщення для чоловіків. Для жінок у нас відведені окремі туалети, кабінки, душові. Є спеціальна кімната відпочинку та традиції, де люди можуть провести свій вільний час відпочиваючи. Є спортивний куточок, якому військовослужбовці, в основному хлопці, займаються спортом у вільний час, тобто доволі здраво проводять досуг. Якісні меблі, оновлений санітарно-гігієнічний комплекс та інші зручності у побуті слугують курсантам навчального центру з початку весни. Весною було закінчено ремонтні роботи. Обладнано всі приміщення, навіть ви бачили і спальні приміщення, де окремо проживають жінки військовослужбовці, в цьому приміщенні проживають чоловіки військовослужбовці. І всі побутові умови доведені до нормальних стандартів, в яких можна проживати. Нещодавно закінчено ремонтні роботи і в класах, де навчаються військовослужбовці контрактної та строкової служби. Впору були закінчені ремонти, тому що у нас був черговий набір військовослужбовців строкової служби весна 2018. Зараз хлопці займаються в цих класах. Класи обладнані стендами, необхідною апаратурою. Вирішення соціально-побутових питань військовослужбовців наразі є пріоритетним завданням для командування Національного військового флоту. Разом з тим, створюючи умови для нормального розташування та відпочинку особового складу, наші Збройні сили наближаються до стандартів НАТО.